або Zubra Mini. Ось гляньте, будь ласка, Zubra Utilizator – це збільшена копія оцього Zubra Mini. Zubra Mini – це уменшена копія. Тобто, це компактний котел, який ну, там, на дачі з маленькою площею можна поставити. Дивіться, він компактний, маленький, місця великого не займе. Якщо Zubra стандарт, той, що на три дверки, на 12 кВт, у ньому модельний ряд 12, 16, 20, 24, 30 кВт, то мінімальний 32 500. Zubra Eco без плити, ось, наприклад, і цього, 16 кВт 27 500, 12 кВт 26 500. А ось цього такий хлопчина у нас з плитою 26 500 на 10 кВт.